Здалеку групу манекенів можна прийняти за військових, що зупинились на відпочинок. Автор виставки Андрій Скрипкін ретельно оглядає елементи експозиції. Каже, вона складається не лише з форми гудзиків і кокард, а передусім з історії. Колекцію пан Скрипкін збирає протягом 6 років. Експонати найчастіше знаходить через інтернет. Все, що можна було купити, покупаю. І ряд експонатів приносять іменно люди, які не хочуть, щоб моль з'їдала пам'ять о их предках, тематически заносят. Здесь мы им даем вторую жизнь и обрабатываем, и восстанавливаем. Почему ветеранам не вспомнить, как они жили, посмотреть на себя, вспомнить свою молодость? Наверное, им это будет приятно. А нам тоже не забывать. Тут приблизно з півсотні експонатів. Пан Скрипкін наголошує, в колекцію також входить форма двох дніпропетровських ветеранів – генерал-майора Станіслава Шевченка та капітана Івана Ампілогова. Гімнастюрка, галіфе і награди приналежать теж жителю нашого міста Ампілогову Івану Григорійовичу. Десь з елементів атрибутики того часу ми бачимо кобура, командирський ремінь по портупея, бинокль, планшет, и награды. Награды здесь не все, к сожалению, его. По крайней мере, это его родные, заслуженные. Особливо зачаровує виставка маленьких дітей. Хлопчикам та дівчаткам дуже цікаво знати, чому дорослі минулого століття носили смішні, на їхню думку, галіфе. А ось підлітки та дорослі відносяться до костюмів більш розважливо. Це, мені здається, дійсно неплохою ідеєю показати, що було в старину. І вони можуть розказати про прошлом, о том, що було когда-то, о том, що пережили ці люди. І то, що ми це не забуваємо і можемо воплотити в життя знову і знову. Люди должны знать свою историю, чтобы не повторять прошлых ошибок. Реакция сейчас разная, потому что одни люди говорят, мы устали от зеленого цвета, другие говорят, нам интересно, потому что наши деды в этом принимали участие. В-третьих, я хочу вам сказать, что там же не только военная форма, а там наша жизнь, то есть там и железнодорожники, там прокуроры, санитары. За счет этой экспозиции существует связь времени. То есть когда придет ребенок с дедушкой или с папой, то есть папа расскажет, что дедушка ходил в такой форме, или папа ходил в такой форме на работу. То есть и он как раз вместо экскурсовода прекрасно все объяснит. Працюватиме виставка до кінця травня. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.